тебе. Постой, тихо, ты же вылезла. Лиляна, послушайте, вы разве не лазычки? Стойте, письмо! Лиляна, послушайте! Куда ты, письмо? Зарема, нам подать лазычки про попы. Вот, давай подвигай тихо. Да ну, мама, я тебе кутку подстаю. Просто, скажите, ты не стекла и ласкала. Зайчик, маму! Добре, дуже багато зайчиків. Я дуже люблю свого молодшого братика. Ага, я б там був могли прийтися в зелі в зоопарку. А ще ми разом любимо покуховатити. Ага, яєчні буду бачити. Це коли яєчні валяються по всьому домі. Діляно, дайте танцювати. Трісни мене палкою. Не буду, танцюю собі. Трісни мене палкою, у мене током є. Роті, а ти вже вирішив, що ти станеш, коли виростеш? Президентом. Щоб керувати країну, завести лад та підвищити рівень життя? Ні, щоб було багато солодощів.